рідкісний птах долетить до середини Дніпра. Пишний, йому немає рівної річки у світі. Гроші, як тінь чи красуня, біжать за нами лише тоді, коли ми тікаємо від них. Якби не існувало смерті, життя не здавалося б нам таким прекрасним. Людина багато слів назавжди, коли в її смутку полягає таємна насолода. Потрібно зі сміхом бути дуже обережним, тим більше, що він заразливий. Якщо за любов пропонують дружбу, міняйтеся. Бути у світі і нічим не позначити свого існування – це здається мені жахливим. Молодість щаслива тим, що в неї є майбутнє. Поріднитися душею, а не кров'ю, може лише людина. Поети з'являються не звідкись з-за моря, а виходять зі свого народу. Коли чорт та москаль украдуть що-небудь, то згадуй, як і звали. Ніколи не варто хвалитися майбутнім. Стань спершу сам чистішим душею, а потім намагайся, щоб інші були чистіші. Архітектура – теж літопис світу. Вона говорить тоді, коли вже мовчать і пісні, і перекази. У письменника тільки один вчитель – самі читачі. Часто, крізь видимий світу сміх, ллються невидимі світу – сльози. Приклад сильніший – за правила. Мерці так само втручаються у справи наші і діють разом з нами, як живі. Якщо навіть трапиться розгніватись на когось, тоді розгнівайся і на себе самого. Я знаю, що багато є людей серед нас, які щиро готові посміятися над кривим носом людини і не мають духу посміятися над кривою душею людини. Слава не може наситити і дати насолоду тому, хто украв її, а не заслужив. У російських хатах прокляті кацапи скрізь порозводили тарганів. Як я потім дізнався, вони їдять навіть щі з тарганами. Стражданнями і горем визначено нам добувати зернини мудрості, не видобуті із книг. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо далі буде.